Вже вкотре українці відзначатимуть світле свято Великодня в час війни. Та попри трагічні події в нашій країні, серця та душу нашого народу осяює світло Господнє. Українці кажуть, сьогодні у нас одне бажання на всіх. Перемога. Тільки, щоб була перемога. По-перше, миру нам, перемоги нам. Щоб наші всі хлопці живими і здоровими се повертали. І ворога вигнали з нашої держави. Віри – це щоб була віра і перемоги. Перемога буде, головне – це вірити. Навіть попри війну, незламна нація продовжує вірити у диво, сподіваючись на Господа. А тому і святкують Великдень за традиціями, печуть паски та розфарбовують крашенки. Ці традиції, вони прописані. Сходити в церкву, освятити все, помолитися. Паски печемо, писанки робимо, як всі. Пасочки сама. А чому це важливо? Ну, так заведено було з віків, і я хочу сама. Бажаю всім щасливого Великодня, бажаю перемоги, миру, щоб ми дійсно по-справжньому відчули оцю радість воскресіння нашої такої многостраждальної України. Нехай це величне свято наповнить серце світлими почуттями надії і любові, дарує щастя та добро. Не всі родини у цей день зберуться разом за одним столом. Тому головне, що варто зробити у Великдень – подякувати нашим захисникам за те, що віддають свій час, сили, а інколи і життя за мир у нашій країні.